Вітаю, глядачі парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція» про податкову реформу. Говоримо із президентом економічно-дискусійного клубу Анатолієм Максютою. Пане Анатолію, я вітаю вас у нашій студії. Ще з початком цього пленарного тижня, під час погоджувальної ради, депутати говорили, власне, про те, що у сесійній залі має вже з'явитися державний бюджет на 2016 рік. І спікер Верховної Ради наголошує на тому, ну, в принципі, як і всі депутати, більшість депутатів, що новий бюджет має прийматися уже на новій податковій базі. Яка ситуація сьогодні із відповідним законодавством? Наскільки мені відомо, є два законопроекти. Як від уряду, свій альтернативний законопроект готують і народні депутати. Депутати його називають більш ліберальним, проурядовий каже, що він більш радикальний. Ну, перше, щодо бюджету. Звичайно, я розумію, що дуже хотілося б бюджет прийняти на новій податковій базі, але... Наскільки реально встигнути тепер зі строками, оскільки відповідних законопроектів... На жаль, вже в історії України і попередні уряди, мені здається, робили певну помилку, коли намагалися під час прийняття бюджету вирішити всі проблеми країни, і соціальні, і податкові, і це велика помилка, тому що це такий певний шок, від якого країна потім довго відходить. Ну, наприклад, в минулому році деякі податкові норми були прийняті в кінці грудня, а з 1 січня вони вже вступили в дію. Ну, можна уявити собі підприємців, які повинні були це прочитати, повинні були зрозуміти, що там написано, і повинні були вже це застосовувати. Звичайно, ну, Верховна Рада є Верховна Рада, вона так вирішить і так буде, але все-таки в нас є законодавство, яке говорить, що не пізніше, ніж за півроку до початку бюджетного року має змінюватися податкове законодавство. Це норма, яка була виписана свого часу в бюджетному кодексі, яка була вистраждана там всією історією людства, і люди розуміли, що не можна говорити з одного боку про бізнес-клімат, а з іншого боку приймати, змінювати податкове законодавство. Тобто, якщо ми не встигаємо зі строками, це можуть бути певні зміни до податкового кодексу, а не оціла реформа. Ну, правильно було б взагалі бюджет складати на чинному законодавстві, потім зробити нормальний процес обговорення податкових змін з громадськістю, з бізнесом, і після цього прийняти зміни і вже визначитись, коли їх вводити в дію. Тому що, ну, мені здається, що, ну, така, ну, якась поспішність в цих змінах, ну, вона не буде на користь економіці. Якщо ми говоримо про ці два законопроекти, і урядовий, і депутатський, от урядовці пропонують ввести єдину 20% ставку на всі ключові податки, тоді як депутати пропонують там на розподіл прибутку 15%, на ПДВ 15%, доходи фізичних осіб 10% і єдиний соціальний внесок 20%. Як ви от оцінюєте ці позиції? Тепер щодо податкової реформи і впливу. От, перш ніж приймати будь-що, да, ми повинні подивитися, для чого ми це робимо, якась повинна бути в цьому мета. Да? Якщо подивитися сьогодні на економіку України, вона знаходиться, ну, на стадії падіння, вона знижується щомісяця, ну, зараз спад призупинився, але по року ми чули, що є третє погіршення прогнозу. Спочатку казали, що вона буде там на 5,5, потім на 9, а тепер вже на 11% впаде економіка в цьому році. І от, якщо ми проводимо податкову реформу в умовах падіння економіки, очевидно, логічно, що ця податкова реформа має мати за мету зупинення падіння економіки і вихід на її зростання. Для цього, мені здається, той підхід, ну, ми поки що не бачимо власне законопроєктів, ми скоріше дискутуємо про певні концепції, які пропонує уряд і народні депутати. І, на жаль, і та концепція, вона перше є незбалансованою. Ну, в уряду це, там, здається, 23, а якщо добре порахувати, це більше 100 мільярдів. Ну, тобто, якщо ввести це законодавство і накласти його на ті умови, які є сьогодні, то в бюджеті буде діра розміром там від 30 до більше 100 мільярдів. Поки ми не відповімо на питання, яким чином ми цю дірку закриємо, далі міркувати немає сенсу. Тому що, що відбудеться, якщо, наприклад, ми кажемо, що ми прийняли це законодавство з такою дірою. Завтра почнеться складатися бюджет, і він не балансується. Що робить уряд? Уряд або продовжує знижувати видатки, тобто він ще буде
ну, щось заморожувати, щось скорочувати, чисельність і так далі, або він вводить нові податки. Тобто він буде вводити тимчасові податки, там, ну, скажу, тільки на один рік, от поки ми цю діру закриємо. Тобто, незважаючи на те, що податки у нас, їх кількість зменшилася з початком року, вони можуть з'явитися ще. Ну, я вважаю, що коли економіка падає, треба все зробити, щоб відновити зростання, тобто не посилювати податковий тиск. Треба застабілізувати економіку, а потім думати, яким чином ми можемо вводити податкове законодавство. Я хочу для прикладу сказати, що, наприклад, багато посилаються, наприклад, там 2002-2003 року, коли ставка прибуткового з громадян була знижена з прогресивної шкали до шкали 13%. Пам'ятаєте, такий був час? І тоді всі кажуть, що після цього вона дуже збільшилась. Але я хочу нагадати, що тоді, перше, було економічне зростання, тобто були бізнеси, зростали зарплати, люди отримували зарплати, платили це. Друге, відбувалася реформа міжбюджетних відносин, коли 100% податку на доходи громадян були передані містам, селам, селищам. І тоді мери побачили, що це їхній доход, і вони, звичайно, ці кошти збирали. Сьогодні, немає економічного зростання, тобто зарплати реально падають, доход, статистика показує, на 30% реальні доходи населення падають. Тому навіть будь-яке зниження податкового тиску, очевидно, точно рік, а можливо, а за статистику це і 3 роки, коли бізнес переглядається. А чи можна виходити з тіні, наприклад, чи ні? Чи буде це працювати? Чи я тільки вийду з тіні, а завтра мені уряд знову підвищить податки, і все, що я показав, буде забрано. Тому, коли перше, я би почав навіть не з дискусії про те, яка має бути ставка, чи 10%, чи 20%, хоча ми також це детально проаналізували і бачимо дуже багато питань, на які нема відповіді. Наприклад, сьогодні, якщо зробити те, що пропонує уряд, 20% і ПДФО, і нарахування на заробітну плату, тоді це буде для деяких категорій, там до 13 тисяч, вони сьогодні платять менше 20%. Ми знову будемо збільшувати навантаження на цих людей. А 13 тисяч офіційно мало хто отримує, не так багато людей, які отримують. Тобто більшість цих людей ми ще будемо, ми кажемо, що ми знижуємо, а насправді будемо збільшувати. Так само є система зниження нарахування заробітну плату в соціальні фонди, якщо є збільшення фонду заробітної плати, і він може знижуватись до 14%, а ми даємо всім і без цього зниження 20%. Тобто, треба ці питання обговорити, тобто, що ми хочемо в результаті. Щодо податку на прибуток, про який ви говорили. Ми взагалі обговорювали це питання на нашому дискусійному клубі. І, дивіться, сьогодні інвестиції мінусують, економіка падає. І перше, банківська система рухнула фактично. Да? Ми бачимо, кожен день новий банк вводить тимчасову адміністрацію, і він... Тобто, для того, щоб розвивалася економіка, потрібно звідкись брати фінансові ресурси. І сьогодні єдиний фінансовий ресурс, який ще є в підприємстві, це прибуток. І прибуток – це самий важкий для адміністрування податок. Тому що методика обрахунку прибуток, вона досить складна, і тому податково може досить вільно трактувати правильність дій підприємців. Тим більше, що ця концепція уряду запропонувала, що тепер, якщо підприємець хоче оскаржувати дії податкової, то він повинен виставити в банк, покласти на рахунок суму оскарження. Тобто і так немає коштів у підприємств. Уявіть собі,
що сьогодні треба десь ці кошти взяти. Да? Оборотки немає, оборотних коштів немає, тому що не працює фінансова система і важко прокредитуватися. І ще треба десь ці кошти брати, покласти, фактично заморозити до того, поки це рішення буде прийнято. А ми знаємо, що більше 90% цих рішень все одно приймаються на користь підприємств. Тобто замість того, що ми багато говоримо про дерегуляцію, так, а з іншого боку створюємо чергові якісь проблеми для підприємців. Сьогодні я би робив все для того, щоб навпаки дати їм можливість реінвестувати, якщо в когось є прибуток. Ми бачимо статистику, у нас зменшуються прибутки, збільшуються збитки. Якщо в когось є прибуток, краще би поставити умову, нехай він його реінвестує, тобто вкладе в розвиток свого підприємства. І ми на цьому заробимо податки в майбутньому більше, ніж ми зараз почнемо знову обкладати його і так далі різними способами. Тому наш підхід, нам ще одне питання хотів би, взагалі подивитися, скільки сьогодні вилучається податками з економіки. Тобто для чого збираються податки в країні? Виключно з одною метою. Щоб наповнити бюджет. Виключно з одною метою, щоб зробити видатки, так? І ми повинні дивитися, якщо в нас є певна склалася обсяг видатків, ми повинні цю сферу реформувати, не скоротити. От сьогодні, просте рішення, каже, ми зробили героїчний вчинок, ми щось там скоротили. Це не героїчний вчинок, тому що, щоб, наприклад, скоротити чисельність... Чимось потрібно наповнити. Да, прийняти постанову і скоротити, да. Але треба подумати, оцих людей, що ми скоротили, вони де? Де ці люди? У нас безробіття збільшується до 11%. Такого ніколи не було. У нас, як правило, рівень безробіття був 7-8%, і ми казали, що це дуже добре. Сьогодні він перейшов за 10%, він йде до 11%. Оці безробітні люди, що ми для них пропонуємо? Нічого. Тобто в податковій реформі я не бачу, що для них пропонується, яким чином їм зайнятися бізнесом, де взяти кредити. Де сьогодні навчити цих людей і так далі. Цього немає. Тоді, якщо цього немає, тоді, можливо, просто до чого я веду? Мені здається, що такий важливий річ, як прийняття нового податкового кодексу, вона мала би кардинально змінити нашу податкову систему. Ця система закладалася десь в кінці 90-х років, і фактично, хоча майже кожен рік приймалися нові податкові кодекси, які створювали там податкові майдани і ще щось, але зрештою проблеми залишилися, і вони переносяться і в ці нові концепції, які ми сьогодні обговорюємо. Що значить кардинально змінити? От що би ви почали? Подивитися, як ця система впливає на економіку. Не думати, скільки ми коштів витягнемо з економіки і з громадян України, а подивитися трошки з іншого боку. Яка потрібна податкова система, щоб забезпечити ті видатки, які нам потрібні, самі необхідні, мінус те, що ми хочемо реформувати і скоротити державні витрати. Друге, яким чином ми будемо стимулювати економіку, щоб вона дала нам більше доходів в бюджет, і ми могли розвивати науку, розвивати освіту, зміцнювати оборону, зрештою платити достойну зарплату державним службовцям, перш ніж боротися з корупцією. Тобто, не можна робити це, це треба робити одночасно. Тому мені здається, що сьогодні, знову ж таки, ми бачимо якісь концепції, які вже хочуть бути внесені до проєкту державного бюджету, але вони ще не опрацьовані із громадськістю, і ми давали свої пропозиції, надсилали. Ми поки що не бачимо навіть шляху, яким чином вони обговорюються, і що, зрештою, буде з тими пропозиціями. Тобто, що ми хочемо сказати? Наприклад, перше, подивитися, що нам оподатковувати – прибутки підприємств чи споживання? Прибутки громадян чи споживання? От насправді є так звані точки контролю в системі, де найпростіше з меншими затратами можна побачити, де взяти ці податки. От багато країн саме беруть із споживання. Тобто, коли ви йдете в магазин і оплачуєте чек, з вас беруть податок з продажів чи податок на додану вартість, і ви не можете уникнути цього податку. Зрештою, можна неорганізовану торгівлю мінімізувати, ми всі йдемо
йдемо в магазин чи купляємо якусь річ, і там збираються податки. Але ви заробляєте більшу зарплату, менше стягують від цього відрахування. Але ці концепції знову ж кажуть, що ми будемо оподатковувати доход підприємств, прибуток підприємств. Чи варто це взагалі робити в реальній економічній ситуації, яка сьогодні склалася в Україні? Я би взагалі звільнив сьогодні податок на прибуток від оподаткування. Друге, податок на додану вартість. Знову йдуть дискусії, кому безумовно відшкодовувати, кому в першу чергу, кому в другу чергу. Ми вважаємо, що сам податок цей працює так, що відшкодування має бути безумовне. Якщо має право підприємство на відшкодування ПДВ, йому має бути відшкодовано. Це так звані негативні доходи бюджету. І ними завжди користався уряд. Тобто він отримує плюс в податки, і він з цього має частину відшкодувати. Він не відшкодовує, він отримує більші доходи, робить більші витрати. Але тому цей розмір відшкодування збільшується постійно? Відсоток. Розмір не відшкодовано. Не відшкодовано, так, має на увазі. Зараз ось уряд, треба віддати належне, уряд вніс зміни до бюджету і передбачається повернення цих невідшкодованих сум майже в сумі, яка відповідає просроченій заборгованості перед. Але все одно ми постійно, і це не перший уряд, то ми якісь цінні папери випускаємо і віддаємо підприємствам цінні папери замість відшкодування податку, які вони повинні ще на ринку продати з дисконтом, тобто з меншою сумою, ніж вартість цього паперу, і до 70-50%. Тобто ми цим руйнуємо бізнес-середовище, більше шкоди наносимо, ніж всі ці намагання покращити бізнес-клімат, дерегулювати і так далі. Тобто, тому мені здається, що треба подивитися, де ці точки, де ми повинні брати податки і де найменше будуть затрати по адмініструванню. Тому що там були деякі новели, типу там автомобілі там платити. Да? От хтось подумав, як це адмініструвати. Як знаходити там. Я пам'ятаю, колись в нас був досвід, коли ми повинні були оцінювати автомобілі для сплати податку при продажу. І ми якраз в Міністерстві економіки, де я працював, ми намагалися оцінити беушний автомобіль. Насправді це неможливо, тому що ми таке зробили, це сьогодні на сайті Мінекономіки, ви можете, там є калькулятор, але насправді це такі затрати, що вони не виправдовують, завжди в податковій політиці вимірюється, скільки ти отримуєш податків і скільки ти витрачаєш на те, щоб цей податок отримати. Якщо ці речі порівняні між собою, то нема смислу цього податку вводити. Пане Анатолію, а от стосовно ліквідації авансових платежів, сьогодні багато депутатів на цьому наполягають. Я підтримую це. Які можуть бути авансові платежі в умовах, коли економіка падає там 37 чи 30, коли промисловість падає 37 чи 38 місяців підряд. Я не знаю, чи хтось займається промисловістю, наприклад, аналізом фінансового становища промисловості сьогодні. І авансові платежі, вони відволікають кошти, які мають піти на розширення, це оборотні кошти підприємства, це операційна його діяльність. І якщо він сплачує наперед, потім йому це не повертається, бюджет то отримує. По суті, ми повинні розуміти, що це життя в борг перед підприємцями, перед бізнесом. І якщо ми це не вертаємо, ми самі себе обманюємо. Ми думаємо, що ми ці гроші заробили. Насправді ми забрали в бізнес, у бізнес впав, і він не сплатив податки в наступному році. Тобто думати треба не в межах одного року, а в межах 3-4-5 років. І тоді це все буде складатися в певну систему. Якщо ми беремо, і так само, до чого я це все веду? Що податкова реформа, вона дуже має бути щільно узгоджена з бюджетною реформою. Тобто ми повинні зрозуміти, нанизити всі реформи, які ми робимо там в освіті, в охороні здоров'я, в обороні, в державному управлінні, порахувати, скільки нам на це треба коштів, скільки ми отримаємо економію через рік, через два. Потім подивитися, скільки ми втрачаємо доходів від зниження ставок податків, скільки нам треба запозичити в Світового банку чи в когось ще грошей, щоб покрити цю дірку, яка утвориться в перший рік, два чи три.
Ну так не буває, щоб ми знизили податки в цьому році, і в цьому році всі побігли і заплатили в бюджет. Ні, так не буває. Тобто в один рік реформа не відбувається? Не відбувається. Поки ми не бачимо середньострокового протікання цієї реформи, вона приречена на поразку. Дякую за розмову. Анатолій Максюта, президент економічного дискусійного клубу, був гостем нашої студії. Дякую, що ви були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі.